Жителям мікрорайону Черемшина-Мукачеві зробили новорічний подарунок. Їх залишили на два дні без газу. Люди обурюються, адже не мають можливості обігріти свої оселі в опалювальний період та не можуть приготувати їжу. По-перше, у квартирах холодно, по-друге, немає ніякої можливості не приготувати, не підігріти їжу, а по-третє, ніхто нічого не говорить, коли цей газ подадуть і взагалі на підставі чого його у нас відімкнули. От ми тут вже воюємо, от вже півдня стоїмо, і начальство приїжджало, питалися уїхати, ми поперекривали дорогу, мешканці з будинку. Аргументують тим, що не всі мешканці вдома. Але всі мешканці в основному після 17-ї години вдома, а мені вони по телефону сказали, після 17-ї наших робітників немає на роботі. Ну і от така от у нас ситуація. За словами жителів, працівники впродовж дня не могли дати відповіді, коли газопостачання знову відновлять. Поспілкуватися їм вдалося під час приїзду нашої знімальної групи. Ви звертаєтеся до керівництва? Я до вас звертаюся, як ви зараз на місці. Ваше керівництво другу добу не бере слухавку. Ви можете відповісти на питання, з якою метою ви лишили будинок без газу? Перед тим, як планували відновлювати газопостачання, інструкції, як правильно запускати газові прилади, ніхто не давав. Повітря, там немає газу. Та ми проводимо інструктаж кожному абоненту. Якому? Ви навіть не... Є квартири, в які ви навіть не зайшли. Ви навіть не зайшли, ви за них попідписувалися. Що ви обманюєте? От спитайте цю жіночку. Ніхто записали фамілію, чоловік був вдома. Ніякого то. Записали фамілію, значить до вас прийшли, попередили, що... Що? Нічого не попередили. Чоловік їм каже, чого ви, хлопці, нічого не робите? Вже обід був. 9 годин ми виключилися. В обід він приходить і ваша фамілія. Чого ви нічого не робите? Та ми щось будемо думати, що буде робити. Вон чоловік казав. Подачу газу відновили тільки ввечері на другий день після відключення.